За два місяці рівняни всі побачать, що таке геоінформаційний портал. На сьогоднішній день лише Львівська область почала реалізовувати так само паралельно із цією київською компанією. Ми і Львів, скажімо так, зараз розробляємо містобудівний кадастр. Це дуже такий важливий буде інструмент. Облік зелених насаджень, будівель, споруд, закладів громадського призначення. Тобто, і одним із елементів буде так само зовнішня реклама. Вся ця інформація буде в електронному вигляді, і кожен може використовувати.